друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Нічний вильот Січені став доволі напруженим, видався для всіх сторін. Над Брестом і Брейським районом помічені військово-транспортні літаки Іл-76 з парашутистами. За 3 кілометри від кордону відбулося десантування понад 400 чоловік, крім того музиканта, які присягнули на вірність Путіну після смерті Пригожина, уже знову на території Республіки Білорусь. Очікувати можна чого завгодно. На станцію прибули генерали та додаткові охоронці. Після відкриття табору в Осиповичах та огляду на наявні загрози та останні події з боку Білорусі, керівництво Рівненської атомної електростанції, що розташована в Західному Поліссі, спільно з військовими готують заходи безпеки для недопущення захоплення її ворогом. Про це розповів директор Рівненської станції Павло Ковтонюк «Голосу Америки». Готуємо заходи, щоб атомну станцію не було атаковано і захоплено. Для цього ми працюємо спільно з військовими, допомагаємо їм. Нашу станцію охороняє Нацгвардія. Зараз ЗСУ є набагато підготовленішими до нападів на станцію, ніж це було раніше. Є певні захисні схеми, зазначив він. Окремо Ковтонюк наголосив, що навіть пряме ракетне влучання у станцію до ядерного інциденту не призведе. Водночас додав, що спричинити перебої в роботі енергоблоків може будь-яка атака, ракетна чи інша, сьогодні не може призвести до ядерного інциденту. Є певні проєктні захисти, які ми виконали під час цієї війни. У разі ракетних чи інших є і так ядерних інцидентів бути практично не може. Можуть бути пошкодження, які не даватимуть змоги працювати енергоблоку. Так, це може бути. Ми готуємося, пояснив він. Військовий експерт та керівник благодійного фонду «Повернися живим» Тарас Чмут вважає, що окупанти можуть використати російське угрупування в Білорусі на Волинському, Рівненському та Житомирському напрямках. Таку думку він висловив в інтерв'ю проєкту «Аристократія». Чмут припускає, що росіяни можуть спробувати взяти під вогневий контроль Рівненську АЕС. Очевидно, там недостатньо сил і засобів для того, щоб захопити Київ, але може відбутися спроба захоплення Волинської, Рівненської та Житомирської областей або хоча б укладнення логістики. Ускладнення в цілому життєдіяльності, а це економіка країни, вони також можуть спробувати взяти під вогневий контроль Рівненську атомну електростанцію, сказав експерт. На його думку, такий наступ може розпочатися у будь-який момент. Ми не знаємо скільки, але білоруси проходять мобілізацію. Їх позбавляють російськими військами і поки що все йде до того, що це можливо, ми ще не виграли війну, вона ще не закінчилася, давайте виходити з ймовірних гірших сценаріїв. Можливо, Україна пояснить білорусам, що так недобре робити, і вони знайдуть спосіб не вступати в цю війну, можливо. Захід нас підтримає додатково в цьому питанні, тут все змінюється кожного дня, через тиждень вже абсолютно інші умови, заявив Чмут. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!